Хай живе український Ютуб. А чи треба це самому Ютубу? Ютуб був готовий, що буде війна. Тому що вартість одного перегляду з українського дуже сильно впала. Чи справді росіяни перевіряють українські відео? В Ютубі досить сильний російський вплив є. І, ну, це факт. У нас тут війна, вмирають люди, а нам тут нічого не кажіть. Ніколи нічого не кажіть. Чи досі працює московський офіс Ютуба? Я знаю, що там, умовно, цю команду вивезли там в іншу країну. Ну, давайте так, взагалі, соцмережі до України, Ютуб, Твіттер, Інстаграм. Не дуже добре ставляться. Тренди Ютубу. Українці досі дивляться росіян? Ютуб взагалі, він може як завгодно і кого завгодно промотувати за бажанням. Давненько я не дивився класичне телебачення. Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11. Ой. Востаннє, коли це робив, думка була одна. Сукі абле. Хто ж може хоче шоколадний? Повітряна тривога. Більшість із нас перейшла на Ютуб. Українського контенту за останній рік стало набагато більше. Дихати тут вільніше і все максимально просто. Взяв камеру, телефон і ти сам собі режисер. Знімай, що хочеш. Але чи все так добре на Ютубі? У вас же теж інколи виникають запитання. Ютуб модерується з У попередньому відео про технології не було жодного слова про YouTube, тому що це окрема величезна тема. Попередній рік показав, що платформа була не готова. Вони фактично робили усе, аби ти як автор не знімав про війну. Їм не цікаво продавати рекламодавцям вибухи, кров, страждання, тому YouTube натякав – знімай щось інше. І в якийсь момент я та ще багато авторів подумали, а не працює раптом YouTube на Росію? Шукати відповіді на це питання я буду із топовими українськими ютуберами. Андрій Лузан, Леви на джипі. Жорсткий гумор, контент, який часто ходить на межі правил Ютубу. І Віталій Гордієнко, загін кіноманів. М'якший і майже зразковий для правил Ютубу контент. Звісно, якщо ти не говориш про війну. Ти, майстер, пояснювати, що не так? Поясни, що не так з Ютубом, тому що ця система перевіряє Україну, і під час повномасштабного вторгнення дуже багато різноманітних порушень. Автори жаліються, їм не виплачують кошти, їхні відео блокують, і це ж випадків таких дуже багато. З чим ти стикався? У мене теж дуже багато таких хвиль було, і блокувань, і жовтих монеток, але вони в мене так приходять пізніше зазвичай. Був тільки один випадок, коли прям відразу прилетіло, це коли я розбирав, що не так з кацом, відразу жовта прилетіла, і там навіть треба було підтверджувати, що тобі 18 років, щоб його подивитися це відео, розумієш? Типа, як воно врізає відразу перегляди. От. І я, в принципі, розумію, чому платформа так робить. Ну, цілком там декілька варіантів є. Перший те, що ну, платформа просто вона не готова до того, що буде війна. Ну, тобто вона не створювалась для того, щоб туди заливали відео про війну. Вони хотіли, типу, метелики порхають, і ми граємо в футбол, ми тут дивимося мультики. Типу, ну, от для цього вони створюють. Ніхто не хоче війни однозначно. І в себе на платформі, типу, вони встановили такі правила, що війна вона блокується. І ці правила довелося змінювати під нас, бо відповідно, вони тоді в такому випадку грають на рахунок ну, за Росію, якщо вони блокують наші відео, розумієш, типу, і зрізають на монетизацію. Ось. Тому їм довелося придумати якісь нові правила, які від нас підходять, але там ж вийшла навіть ціла стаття, там, коли тобі дають жовту монетку, то там є стаття, яка пояснює, що зараз, коли йде війна в Україні, то весь контент, який там виправдовує її, блокується. І досить часто система не може зрозуміти, типу, що саме ти розповідаєш про війну. Вона може подумати, що це щось погане, знаєш, там умовно. Ось. Але і в принципі в Ютубі досить сильний російський вплив є. І, ну, це факт. Ну, є відео від такого каналу Business Casual, де чувак годину розказує, як Росія натисла на Ютуб, щоб він не видаляв пропагандистські канали. Бо він кинув їм 3 страйки, одному Russia Arabic, Russia Today Arabic. Він кинув 3 страйки, вони видалили всі канали їхні, бо вони всі зв'язані були в одну штуку. І потім Росія підтисла на YouTube, і канали вернули, придумали нові правила для цього YouTube-каналу, ну, для Росії, типу, по факту. І чуваку сказали, ні, сорі, типу, вони будуть тут. Но ми стараємося, щоб нам писати в підтримку іспанську, там, англійську, щоб нам не відповідали російською, бо коли нам відповідають російською, не зрозуміло, хто це відповідає. Чи це литовець, який вивчив російську, чи це росіянин, який сидить в Дубаях і коригує цей регіон. Тобто нема такого, як московський офіс, який блокує наші відео, але є росіяни, які можуть там впливати якимось чином на наші відео цілком.
цілком. Ютуб готовий, Ютуб якось змінився, чи це вся та стара платформа, яка хоче знімати траву, квіточки і так далі? Ні, ну як не готовий? Якщо люди, які знімали контент до 24 лютого, вони знають, що от якраз по Ютубу можна було сказати, що Ютуб був готовий, що буде війна. То, що вартість одного перегляду українського дуже сильно впала. За місяць до війни рекламодавці просто перестали вкладати гроші в наш регіон, ну, в контекстну рекламу. І тому ти міг помітити, що такий графічик пішов в монетизації донизу. Десь втричі, да? Ну, десь так. У нас в два рази точно скоротилась, типу, монетизація. А потім, коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, в нас на початку ще було ок. Більш-менш там стріми, щось типу нормально вони виходили, а і пройшло 2-3 стріми, і в нас кожен стрім отак от жовта монетизація, жовта монетизація, жовта монетизація. І ми вже типу такі, ну що робити? Давайте типу просто випускати жовту монетизацію. І потім ми там подавали апеляції, деякі відновлювали стріми до зеленої монетизації, деякі так і залишають жовті, але окей, там де, короче, жовта монетизація, там зрозуміло за що. Ми окей, тут зрозуміло за що. Там ми прям такий потік цих матюків в сторону Росії було прям дуже багато. В нас просто апріорі почалась оця тема жовтої монетизації. Нам потім всі контент-мейкери знайомі кажуть, є така тема в Ютубі, зараз вони просто отак от у всіх, причому у всіх була така тема, що вони просто вішають жовту монетизацію. І ти ну, не знаєш, що з цим робити. Просто треба там добрий контент випускати без матюків, без нічого, щоб воно проходило модерацію і потім знов ставало зеленим. І тоді вони відновлюють цю історію. І у нас була така тема, що, пам'ятаєш, багато людей постили на прев'ю, на обкладинки каналів прапор України з інформацією, що там Росія вторглася в Україну. І от у нас оці відоси, які з прапором, вони жовті. Навіть на старих відосах, які були, ми ж поміняли на старих відосах, які були з зеленою монетизацією, і на них поставили жовту монетизацію. А зараз такий прикол, не можемо знайти ці прев'юшки, повернути, вони висять жовті. Що взагалі таке ось ця жовта та зелена монетизація? Це як світофор для водія. Якщо вона зелена, усе добре, тебе пропускають, ти заробляєш кошти, і Ютуб тебе прекрасно рекомендує, тебе усі бачать. Жовта. Ютуб знайшов якесь порушення, тебе не побачить величезна кількість людей, він штучно зменшить твою аудиторію і не заплатить тобі кошти, або заплатить набагато менше. За останній рік у нас було саме так. Ютуб бачив, що ми знімаємо контент про війну і майже автоматично ставив нам жовту монетизацію. Ми подавали апеляцію, Ютуб десь тиждень думав і потім казав, хлопці, у вас немає ніякого порушення, але за цей період часу ми не заробляли абсолютно нічого. Є ще найгірший варіант, це червоне світло, коли Ютуб обмежить твоє відео і поставить 18+. Твоє відео майже ніхто не побачить і ти, звісно, що абсолютно нічого не заробиш. Це варіант просто катастрофічний. Іна показала, що сучасні соцмережі дуже чутливі, вони не хочуть і не розуміють, як показувати війну. Насправді, зараз Ютуб уже трошки адаптувався, але досі залишається дуже багато нюансів. До речі, цей випуск я зроблю разом з вами. Почитаємо мої улюблені коментарі. А чому слово «руйня» запікуєте? Руйня запікали. Пи***ць. Відписка. А чому руйня запікана? Поясніть, це що, вже стало матом? Читав ці коментарі і, чесно, хотілося відповісти, як колись у 2013 році Віталій Кличко відповідав, коли запитували його, чому він жодного слова не говорить про вже зрадника України Віталія Захарченка, колишнього екс-міністра МВД. Я його люблю, цього Захарченка. Мокаль, кап, руйня. Ми теж не любимо ці слова і хочемо, аби вони звучали нормально, але Ютуб на них дуже агресивно реагує і просто блокує відео. Вони отримують жовту монетизацію, автори не заробляють і, що найгірше, це відео нормально ніде не показується. Аудиторія його буде набагато менша. Доходить взагалі до смішного. Нам обмежили один анонс, де було страшенне слово «чорт». Був же ж московський офіс, я так розумію, що він переїхав, в принципі, кудись, ці люди лишились. Це така якась таємниця, якась вона таке туманом забито. Зараз вже такого немає, точно. Ну, тобто, немає офісу, який модерує в Росії. От, є люди з того офісу цілком, зараз, досі, там. Ну, тобто, питання того, наскільки сильно вони там залишились. Я знаю, що там, умовно, цю команду вивезли там в іншу країну, але наскільки сильно вони перевідбирали цих людей, бо зрозуміло, що, ну, не можна залишити просто команду, яка працювала в
пропагандистській країні, в себе на ресурсі, в тому ж складі. Ну, тобто, треба щось, ну, якісь міри прийняти. Або YouTube просто такий наївний, типу, а, вони ж аполітичні. Типу, умовно. У мене просто була штука, я писав в чат-бот, поспілкуватися, відповісти, перенаправили на модератора їхнього, і там такий прикол, що кажуть, я написав українською, потім писав англійською, мені кажуть, давайте краще просто російською. І от мене це дуже здивувало. Ну ось, і я про це й кажу, і ти не знаєш, хто тобі відповідає. Ну, тобто, хто ця людина? Ну, скоріш за все, росіянин просто. А як росіяни ставиться до цього? Ну, якщо у них є влада, то вони стоять, і якщо вони, ну, типу, проросійські, то вони, звісно, будуть що блокувати твої відео, давати жовті монетки, і, ну, з цим треба бути дуже обережним. Я, коротше, прийняв ці правила гри, і я намагаюся просто не говорити там слів, які ви можете хочете запікати, хоч ніяка ц**пи, русня, о**ки, хохли. Оці всі слова я запікую, я обережно ставлюся. Ну, бо, типу, якщо я на цій платформі, я, ну, і хочу щось донести, і хочу з неї заробити, і якось і армію підтримати, коротше кажучи, і розповісти якусь правду, то мені треба грати за цими правилами, на жаль. Ну, я не можу, типу, викладати, що я хочу, і потім жалітися, що вони мені, знаєш, все забанили. Але бувають цілком несправедливі речі. Ну, типу, мені дуже часто приходить, що в мене матюків у відео. Ну, типу, знайдете хоча б один матюк у моєму відео, я вам руку потисну. Ну, серйозно, типу, це дуже дивно. У нас був відос, де писала «Оголена натура», відео сексуального характеру, і нічого абсолютно не було. От як пояснити такі правила гри? Причому це дивилася не автоматична перевірка, це вже дивилася ручна перевірка. І цілком може бути, що це якийсь тип, якому не подобається Україна дивиться. Ну, просто такий, супер, так, підтверджую. Ну, тобто, в такому випадку, якщо в тебе є партнерська програма, у мене там є, вони пишуть далі, вони знаходять шляхи, як обійти цю історію. Ну, іноді буває таке, що, ну, абсолютно несправедливість. У мене було таке, дивись, ситуація. У мене було відео «Україна в російських фільмах», і там є, значить, мусорі, хохи і так далі. І я це все запікав. Мені приходить лист від Ютубу, типа, жовта монетка, за що? Ось по цих тайм-кодах у вас мусорі, хохи і цей. Я заходжу по тайм-кодах, там все запікано. Реально, все запікано. Я пишу, ви додумали це. Ну, типу, ми їм пишемо лист відповідь, що, типу, мовляв, ні, перевірте ще раз, там такого вже нема. Вони заходять і вони знаходять одне місце, де я не запікав на фоні слово «мо**лі». Вони такі, за це слово «жовта монетка» на годинне відео. Типу, бо «мо**лі» там кажуть в фільмі. Капець, дуже, дуже страшно. Ось, але ми думаємо, що все-таки його можна ще врятувати. Там є певні способи, типу, перемонтувати відео і залити його туди, потім ще раз подати. Але Ютубу ще дуже-дуже далеко до Яндекса. Там був цікавий витік інформації. І глядачі дізналися, що Яндекс блокував певні пошукові запити. Коли ти, наприклад, вписував «бункерний дід», там ти не міг чомусь побачити зображення Путіна. Також ви не могли б побачити його фізіономію, якби вбивали такі слова, як «хуй», «главний вор», «гарон всія Русі» і «чомусь хуй в скафандрі». Цензура від Ютубу. Ти розумієш, що зараз Ютуб робить усе, аби ти не знімав, в принципі, про війну, аби ти знімав про щось позитивне, тому що це краще продається. Ну так, у них же ж є оце рекламодавці, їм треба їм продавати добро, оце все, що люди... Ну, я розумію, що така тема є. Я розумію. Треба в них... Такої ручної, до ручної модерації рідко доходить. Вона ж йде через нейромережі. Ти одразу, знаючи цю інформацію, треба трохи себе підстрахувати. І форму подачі якогось там військового контенту складно, дійсно, ну, дуже складно, якщо в тебе люди в формі і щось там вибухає, як от канал Азову, да, там, ну, складно щось там придумати таке, щоб не уникнути війни. Але, ну, це можливо. І мені здається, ну, що із усіх соцмереж і платформ YouTube ще, коротше, він трошечки, бо там є українці в керівництві, щось намагаються допомагати, от щось трохи. Але хотілося б, звичайно, хотілося б, щоб набагато менше обмежень з приводу цього військового контенту було. Я знаю, що така ж проблема, от у нас була проблема з тим, що зрізають перегляди, менше воно стає релевантне там на зарубіжні якісь країни, контент про війну. І така ж історія була у іранців. Вони теж, наскільки я знаю, висловлювали цю думку, що їх цензурять платформи. А це так і є. Ну, вони ж, типу, переймаються за свої гроші, вони хочуть... Це ж так, що вони на 100 країн працюють, у двох війна. 98 країн залишилось. І в цих 98 країнах певний інтерес є до цієї події, його висвітлюють, а потім він пропадає. І вони вже такі, а все, не хочеться, типу, розповсюджувати цю інформацію. Така історія. У них так, типу, якщо
якщо щось вже загально прийняте, от як типа BLM було, Black Lives Matter, потім Холокост, і вони вже давай просувати цю тему постійно. Вже там є тижні чорної культури, була така тема в Ютубі, коли контент-мейкери, там афроамериканці, їх платформа просувала, розповідала про там ті чи інші там канали. А ти такий, я розумію, що це відбувається, а от у нас зараз що ви якось може підтримуєте зі сторони платформи? Я розумію, що вони хочуть типа почекати, коли це всі вже такі. О, оце погано, весь світ скаже, оце погано, давайте тепер. Ми тепер теж скажемо. Є така думка, що багато українського контенту блокувалося, тому що нас перевіряли росіяни. Я теж так думав. Але спочатку нас перевіряє певний алгоритм. Ти можеш завантажити два однакові відео, на одному буде якесь порушення, на іншому абсолютно нічого. Алгоритм працює дуже дивно. Він рано чи пізно тебе знайде, але ти ніколи не знаєш коли. Це буде миттєво, це буде через кілька днів, а можливо навіть через місяць. Але рано чи пізно алгоритм до тебе добереться. Анонімно розробники підказали, що цей алгоритм працює доволі кострубато. Він далеко не ідеальний і часто помиляються. В Ютубі про це прекрасно знають, але за роки особливо ніяких покращень немає. Алгоритм не розуміє певного контексту, йому важко зрозуміти, де правда, де пропаганда і де його просто обманюють. І вже тут тобі на поміч приходять люди, які перевіряють усе своїми руками. Чи раптом не помилилася система? Я дізнавався в кількох джерел, до останнього добивався, чи справді нас перевіряють росіяни, тому що я хотів це вірити, але усі вони сказали, що насправді це міф. Росіяни нас не перевіряють. Коли доходить до перевірки, цим займається саме українська команда. Але тут теж є певні проблеми. Ця команда невелика, запитів дуже-дуже багато, і все це розтягується у часі. Від чого страждають автори і, зрештою, українські глядачі. Про Ютуб хотів вас запитати, тому що ми працюємо, в принципі, в цій платформі. Платформа, яка на початку війни не була готова, блочилось там сотні тисяч відео. Наскільки зараз вони зрозуміли, що все-таки в країні війна? Йдуть на поступки. Також адаптують свої політики, Google, YouTube, тобто також з ними спілкуємося. Вони блокують пропагандистський контент, вони швидко приєдналися до санкцій щодо блокування російських каналів, щоб вони не показувалися на території інших країн. Але дійсно, що важко таким компаніям адаптувати швидко свої політики, тому що там багато команд модерації, внутрішня політика, вони великі корпорації. Ми хочемо, щоб все швидко змінювалося, звичайно, що і пушимо, але ну не все так швидко змінюється, як нам би хотілося. Був московський офіс, так звільнили нібито людей. Знаю, деякі з них все одно переїхали, працюють в інших країнах. Ці росіяни в теорії можуть впливати якось на політику Ютуба, на якийсь там програмний код і так далі. Тому що дуже багато є прикладів українських відео, які блокували за якусь там дурню, наприклад, огонь. Взагалі в ці історії не вірю. Мета, наприклад, вже давно там цей фейк розбила про те, що там росіяни модерували український контент там, і так далі. Я не вірю в те, що там росіяни можуть модерувати якийсь український контент. І чесно скажу, що там всі кейси, що ми перевіряли, завжди були або українські команди, або взагалі там інших країн, або там штучний інтелект, або там щось ще. Але так розумієш, штучний інтелект, який перевіряє, він сам часто помиляється. От через то виникали ці. Навчається, так. Да. Але в тому-то і завдання, щоб змінити політику таким чином, щоб ці автоматичні блокування вони не відбувалися. Інформаційна війна Росії велася десятиліттями. Чи могли в теорії російські розробники щось там так змінити, аби нашкодити Україні? Якось поміняти алгоритми або щось прописати в коді? Спойлер, так, в принципі, це дуже важко, але в теорії вони це могли зробити. Якщо щось подібне і робилося, то це вчинялося без відома самої компанії. Навіть був один дуже простий приклад. Мені розповіли про американця, його ім'я не називають, це один із працівників компанії Google. Він приймав не дуже об'єктивні і адекватні рішення. Чому так трапилося? Тому що в нього була дружина росіянка. Він жив в контексті пропаганди і не міг розуміти, де правда, де брехня. Тому його рішення часто були абсолютно неадекватними, хоча він сам до кінця цього не розумів.
До речі, ви не думали, якось дивно щось виходить. Ви шукаєте щось в запиті Google, вводите, наприклад, українською мовою, а вам чомусь пропонуються російські сайти. Чомусь Google сприймає Україну як двомовну. І часто, коли ти запитуєш щось українською, тебе перекидає на російські сайти або сайти російськомовні. Чому так трапляється? Напишіть у коментарях свою версію. До речі, я дізнався теж неофіційно, що в Google про цю проблему знають, її офіційно не визнають, але там щось незрозуміле трапилося, і компанія зараз з цим буде якось розбиратися. Якщо раптом YouTube це не ваше, насправді тут є дуже багато цікавих роликів для самоосвіти і навіть можливість опанувати нову професію. Якщо вам це складно робити самостійно, рекомендую DanIT. У нашому попередньому випуску Михайло Федоров давав круті ідеї для бізнесу на 2023 рік. І звісно, що там було IT. У DanIT ви отримаєте не тільки знання, а й професію та допомогу із працевлаштуванням. Тут вас навчать програмуванню, дизайну і маркетингу. До речі, мої підписники зможуть отримати безкоштовну кар'єрну консультацію і знижку 3000 гривень на будь-який курс навчання. Тому не втрачайте свій шанс, шукайте промокод PRESSING в описі до цього відео і пам'ятайте, що DanIT – це трішки більше, ніж просто навчання. Дивних речей є багато. Наприклад, просто зайдіть в Google карти і вбийте там український Крим. Для українців Крим виглядає так. Ось кордон якраз такий з Мордором, тобто Крим український, все нормально. Якщо ви заходите з Європи, тут ситуація трошки змінюється. Чомусь для європейців карта вже інша. Кордон із Україною і кордон з Росією, тобто Крим показується як якась спірна територія. Але найвеселіше, якщо ти заходиш із Росії, то кордон уже чомусь демонструється з Україною, тобто вони вже визначають Крим російською територією. Виходить, що Google хоче догодити всім і просто маніпулює. Ще Google описує міста, наприклад, забуваєш Київ, Київ – українське місто, пішла зрозуміла інформація, коли ти вбиваєш Крим, тут чомусь жодної інформації. YouTube працює на Росії? Ну, давайте так, взагалі соцмережі до України YouTube, Twitter, Instagram не дуже добре ставляться. Спробуйте зареєструвати зараз в Твіттері з України, ви не зробите цього. Типу, в Інстаграмі взагалі, ну, YouTube ще менш за все, він так жорстко реагує на якесь згадування Росії в українському контенті. Але все одно, ну, є таке у нас побоювання завжди, як коли викладаємо контент, коли ми, ну, в першу чергу, коли знімаємо. От в процесі зйомки я вже знаю, що не можна казати, за що нас можуть так бац і обмежити одразу монетизацію. А це ж і перегляди скорочуються відсотків на 30. Офіс YouTube, він же знаходився на наш регіон, да, оцей, Східна Європа, знаходився в Росії. І я не знаю, як зараз. Мені здається, що зараз ситуація могла змінитись. Що... Ну, я чув, що нібито звільнила частину людей, а частина працює в Лондоні, де є, в принципі, і українці, і так само працюють росіяни поруч з ними. Довести це дуже важко. Ну, звичайно. Ну, цим питанням взагалі цього цензури в соцмережах ми вже давно так задалися. А як так взагалі відбувається, що у нас тут війна, вмирають люди, а нам тут нічого не кажіть, ніколи нічого не кажіть. Бо, ну, смішно, що було на початку, там, в лютому, Цукерберг каже такий, можна проклинати росіян. І ти такий просто усюди, Інстаграм, Фейсбук, пишеш, я перевіряв, і писав все це, і все таке, окей, працює. І потім він такий, а тепер не можна. І що, ти такий задаєш питання, а як? Ну, як ви визначаєте, коли можна, коли не можна? Скільки росіян досі працює на YouTube? Запит із таким питанням я відправив у компанії, але досі жодної відповіді не отримав. Що точно відомо, московський офіс існував, але його закрили ще навесні 2022 року. Багатьох працівників звільнили і нібито їм навіть не компенсували зарплату або забули про будь-які соціальні виплати. Bloomberg повідомляв, що за їхніми джерелами в московському офісі працювало 244 людини. І компанія сприяла, аби вони виїжджали з Росії і продовжували роботу. Була інформація так само, що частину своїх російських співробітників YouTube перевіз в Дубай. Я справді там знайшов росіян.
які досі там проживають, які працюють, але не зрозуміло, чи досі вони з компанії YouTube або ж знайшли якусь собі іншу роботу. Довести це максимально непросто. Також від своїх джерел чув, що частина росіян переїхала в офіс, який знаходиться в Лондоні. Ось цей офіс компанії Google. Інформацію про росіян, які тут працюють, замовчують, а українська влада не ставить питання ребром. Мовляв, звільніть усіх росіян. Компанія приватна і зробити це в примусовому порядку майже неможливо. Українська влада не ставить питання ребром. Мовляв, звільніть усіх росіян. Що має зробити наша, наприклад, держава? Щоб підтримати ютуберів, щоб підтримати медіа, тому що війна ще йде. Ніхто не знає, скільки вона буде йти, Європа, там світ десь втрачає інтерес. YouTube може теж подумати, та для чого нам Україна, маленький ринок і так далі. Окрім колаборації там контент-мейкерів і там Мінцифри, навряд чи хтось в цій ситуації зможе якось вплинути сильно на платформи. Там, і Михайло Федоров, він в цьому питанні завжди відкритий. Якщо є така проблема, то він звернувся до Мети, і вони зняли ці обмеження з приводу Азова. Що стосується там саме контент-мейкерів, як вони можуть повпливати на інтерес? Тут таке складне питання. Його цей контент можна знімати по-іншому і доносити з іншої точки зору. Нема в мене чіткої відповіді, чи можна боротися з платформою так, щоб прийти і сказати, а ви тепер зробіть так, щоб ми більше про себе казали, бо ми, ну, на жаль, наша війна – це не єдина війна в світі за там декілька років, які відбулися. І, ну, я як споживач контенту, я, на превеликий жаль, теж відчував, що в мене втрачається інтерес до якихось подій. Да, там, до революції десь чи щось. І ніхто з великих якихось світових контент-мейкерів, от ми намагалися, не те, що намагалися, нам одна з підписниць написала з приводу Містера Біста. Це топ-1 ютубер на платформі. І вона йому пропонувала приїхати в Україну, щоб він зняв тут контент. І бо він, типу, там, ти, коли йому пишеш, вони на всі звернення відповідають. Вона йому написала, вони вийшли з нею на зв'язок. Ми написали, що напишіть йому, що чи хочете ви зробити, типу, висвітлення цієї проблеми, і вони нічого не відповіли. У Росії є величезні потужності для там інфовійни. Вони можуть так і контент створювати, і коментарі фігачити в великій кількості. Тут би, коротше, не знаю, робити якусь, знаєш, рейди наші. Типу, наші приходять кудись, в коментарях бах, засипали, сформували думку якусь. В тіктоці, от, до речі, мені дуже подобається, як американці знімають якісь тіктоки, і наші налітають туди там. Я вже не перший раз стикаюсь, що там дівчина якась каже, я дивилась Емілі в Парижі, і тут дівчина говорить українською мовою. Чи може хтось перекласти мені, хто знає українську мову. І там ти заходиш, і всі коментарі, типа, give leopards to Ukraine. She said give leopards to Ukraine, give Abrams to Ukraine. І так з кожним відосом. І, типу, мені здається, що якщо от у нас така культура людей, які переглядають відео в YouTube, прийде до такого коментування, в принципі, ми можемо впливати ще з цієї сторони. Тому там коментатори, ви величезна сила, ви формуєте у людей думку про відео. Як ти думаєш, мають бути якісь зміни по Ютубу, по цьому українському сегменту, тому що війна? Ти правильно сказав, що Ютуб не був готовий. Зараз Ютуб за рік уже мав би підготуватися. Вони мають щось змінити, не знаю, відкрити офіс Ютуба, наприклад, в Києві. Там давно вже ж про це говориться. Так, це насправді проблема, але бачиш, їм не вигідно ця вся історія. Їм не вигідно відкривати офіс в Україні зараз, як мінімум, бо тут небезпечно. Як максимум, бо це не вигідно просто розширювати команду. Наші їм, типу, офіси по цілому світу і незручно працювати в різних часових поясах. Це питання ставили Цукербергу, прям Порошенко. Він ж написав пост про те, що, типу, мовляв, от містер Цукерберг, будь ласка, відкрити офіс Facebook в Україні. Йому це задали на зустрічі, і вони всі дружно з цього посміялися. Це було дуже якось крінжово дивитися, звісно. І Цукерберг такий, наша нам офіс в Україні, типу, ми можемо модерувати все звідси, типу, нам не треба ще працівники, які будуть сидіти в іншому часовому поясі, і ми з ними будемо зізвонюватись, щоб зрозуміти, що там. Типу, в нас є спеціалісти з України, які можуть пояснити ситуацію, і, в принципі, цього достатньо.
Але, ну, типу, якогось особливого ставлення хотілося б зараз, на даний етап, на даному етапі, більшої співпраці. Типу, зараз йде, дивися, я знаю, що міністр цифрової трансформації обговорює питання по цій темі. От, нас Азов відновили в Інстаграмі. І вони над цим довго працювали, щоб не блокували Азов. І я впевнений, що Федоров робить все для того, щоб воно менше блокувалося. І я навіть знаю, що вони це менше роблять. Тобто, наприклад, якщо я знаю, що раніше, якщо блокували тебе за Азов, то ти міг йому, ну, написати їм в підтримку, тобто міністерство, і вони, типу, би вирішували це питання, умовно кажучи. І я знаю, що і по Ютубу вони, в принципі, ну, домовляються, але, ну, результати поки, ну, такі. У мене зараз останнє відео достатньо, ну, поблажливо Ютуб ставиться, типу, завжди зелені монетки, але, ну, я там розказую про всякі такі різні, типу, не згадуючи там війну, вбивство чи ще щось там. От останнє відео у мене найбільше, я там згадував якісь військові дії, мабуть. Там про меми, про героїв мемів, які воюють. З 2022 року Мінцифра постійно спілкується з Ютубом, аби вони нарешті відкрили офіс в Києві. Але поки йде війна, зробити це неможливо. Компанія на це не піде. Давно говорять про те, що офіс Ютубу має бути в Києві. Тому що він був в Москві. Всі новинки йшли спочатку в Москву, а потім до нас, там через рік, через два, інколи через п'ять. Як ти думаєш, такий офіс нам треба? Та, звісно, треба. Ну, взагалі, чим більше буде офісів соцмереж, там, Netflix, YouTube, Twitter, Instagram в Києві, для нас, ну, величезна, я не знаю, можливість впливати там на платформу, бо так ми зараз, як користувачі, ми не дуже можемо вступати з ними в діалог. Вони взагалі не хочуть, в принципі, вступати. Фізично немає нікого, фактично. Ну, ти не можеш прийти і пожалітися. Дуже складно вступати в діалог з платформою. Якщо, ну, це ж можна на законодавчому рівні просто підписати, що обов'язково, якщо ви заходите на наш ринок, ви маєте розмістити офіс тут. Так, не всі захочуть розміщувати офіс в Києві, особливо через постійні обстріли, але, ну, це треба робити. Бо якщо тут Давайте так, я вам по секрету розкажу, що Ютуб взагалі, він може як завгодно і кого завгодно промотувати за бажанням. Були вже такі кейси, що була власна партнерка Ютубу, їх промо-відділ. І вони всіх блогерів, які були підписані до них, вони просто їх розміщали по всіх трендах усіх країн. Зараз, якщо ви зайдете, окей, це чудовий відос, я нічого не можу сказати. Якщо ви зайдете до нас в тренди, там на 12-му місці буде Містер Біст. І знаєте, в чому прикол? В тому, що коли ти заходиш на його відео, в ньому автоматично вмикається російська мова. Там є озвучка, у них, типу, його відоси, вони працюють, ти можеш додати аудіодоріжку. І там автоматично включається російська мова. Ти такий, а чого? А де українська? Ну чого, типу, хіба нема людей, які б хотіли озвучити українською мовою? Я думаю, що це ще й можна і до Містера Біста звернутися. Треба, до речі, хто дивиться, заспамте йому в коментарях, і я теж там до своїх підписників звернусь, щоб написали в коментарях Містеру Бісту, щоб вони додали українську озвучку. Але, типу, ну це трошечки, знаєш, якийсь такий зі сторони Ютуба, а чого ви автоматично вмикаєте нам цю російську мову? Я от на телеки заходжу, і в мене автоматично російський підпис, російська аудіодоріжка. Насправді, Ютуб – це ось така велика корпорація, класична, де усі процеси йдуть дуже-дуже довго. Але, насправді, якщо згадали про щось погане, треба сказати і про хороше. Ютуб багато в чому Україні пішов на зустріч. Заблокували багато ресурсів пропагандистів. Офіційно говориться про 9 тисяч заблокованих каналів. Але Ютуб не пішов з Росії. Офіційна версія, що так би росіяни втратили доступ до незалежних новин. Напишіть свою думку у коментарях, чи потрібно було компанії повністю піти з російського ринку, або ж вони вчинили правильно і має бути доступ хоча б до якоїсь правдивої інформації. Росія вкладала мільярди у свою пропаганду, але найбільші чорти блокувалися без будь-якого жалю. Канал Соловйова, більше мільйона підписників. Гори в пеклі. А наші методи що, утиратися? Ми утерлись. Канал пропагандиста Кеосаяна благополучно заблоковано. Казахи, браття, а що за неблагодарність? Канал українофоба Артемія Лєбєдєва. Більше мільйона підписників. Це чудо їздило на тимчасово окуповані території і розказувало, як добре їм буде жити на Росії. Канал згорів синім полум'ям.
Але є й погані новини. Наприклад, у цього Лєбєдєва є ще резервний канал на Ютубі, де він продовжує знімати пропагандистські ролики і нести свою повну ахінею. Ютуб, як там справи? А ще з допомогою Мінцифри заблокували цілі мережі російських каналів, які велися спецслужбами. Наприклад, канал зрадника України Подоляки, сам він і Сум, але вже з 13-го року відпрацьовує російські гроші. Його сторінки та канали блочили, створювалися нові, причому ще в більшій кількості, і потім Ютуб зрозумів, що це фактично мережа, яка фінансується російськими спецслужбами, з якою просто цей пропагандист співпрацював. В Росії є тіп, якому видали в Ютуб всі його Ютуб-канали. Я навіть називати його не буду. Досить популярний такий чувак, який казав, що він типу об'єктивно дивиться, але він по суті пропагандист тупий. І йому видалили всі його аккаунти в Ютубі. Видалили просто. І це, до речі, знак того, що Ютуб, ну, справляється, якось дивиться на цю ситуацію, бо ну, в нас не видаляються канали поки що. Ну, я не бачу принаймні таких випадків. Ось, може назвеш. І коротше, йому видали, він створив в Телеграмі команду людей, і вони, типу, ходять і кидають скарги на українські відео про війну. А є ж такі групи, що закидають, наприклад, твоє відео, кажу, давайте, чуваки, накидаємося. Так, і він закинув моє відео, чому нема хороших русських, типу, все, зараз ми їх розберемо, і там по тайм-кодах, що росіяни такі, росіяни не люди. І що ти думаєш, Ютубу вообще байдуже? Ну, типу, він просто такий, типу, окей, добре, на цьому відео. Але багато інших пожовтіло, насправді, відосів. Ну, після того я менш толерантним був. Але і це відбиваємо потроху. Ну, потроху вони зеленіють, тобто ми пишемо, що, типу, ну, камон, яка оголена натура? Ну, типу, де ви її знайшли тут? Тобто питання комунікації. Правда, ну, що правда, в Ютубі, типу, не можна дати щось там третій запит. Ти можеш тільки зробити один просто, потім людина перевіряє, і ти ще маєш право написати щось. І після того вони такі, все, типу, у вас більше немає понтів. Ось, і оце прикро, що вони, типу, все, закриваються від тебе. До речі, під вашими відео багато ботів, тому що вчора в нас був такий пост там про Буданова в контексті нього. І я вперше пам'ятаю на каналі, як налетіли ці боти, створені в 22-му році, їх було дуже багато, як вони знищували Буданова, який він поганий. І я розумію, що так росіян жопа відгорає від нього. Так ні, ну в них взагалі тактика така. Вони все, що в інфополі стає там. Помітно, там Лачин той же, в нього постійна атака, типу, йде ботів. В нас було на початку дуже багато ботів, дуже багато. Ти такий заходиш і бачиш навіть схожу оце довжину повідомлення, одна і та ж сама структура. Ти такий, ніхрена собі, а скільки, і просто воно вали і вали, і вони не впопад. І прикол був, що в мене є свій персональний канал, на якому я викладав останній раз відео, роки два тому. І через те, що всі наші канали в рекомендаціях на основному каналі, вони там оці цікаві канали, знаєш, є така вкладочка, вони там. Я заходжу до себе на канал і дивлюсь, що там такі ж коментарі, хоча там 2 роки тому і там, а от ви бомбили Донбас 8 лет. Я такий заходжу, якого хрена ви тут це пишете? Ну, типа, це ж типа місклік, ви взагалі не туди типу, перейшли. Тобто, ну, одразу зрозуміло, що це боти. Але наскільки я знаю, Ютуб цю тему висікає. Як мені пояснили люди, наближені до компанії Ютуб, у тебе є 2 шляхи. Якщо усе максимально ось так спростити, це або правда, або гроші. Ти говориш і показуєш усе, що хочеш, але ти не будеш заробляти, і в тебе не буде аудиторії, тому що тебе фактично Ютуб не буде рекомендувати. Є ще ось такий хитрий шлях, яким, в принципі, йде ми, це адаптовуватися. Ми не можемо показати усі картинки, що ми хочемо, усе відео, десь щось блюримо, десь запікуємо слово «му**ль» або «путін х**о», аби Ютуб на нас не сварився, і ви могли нормально бачити це відео. А тепер найцікавіше, як YouTube обирає українські тренди і чи досі ми дивимося росіян. У цьому відео я навмисно виконую усі правила YouTube, але не здивуюся, якщо раптом це відео не потрапить до трендів, хоча останні наші ролики там були. Можливо, цей не дуже платформі сподобається. Якщо ви хочете, аби цей ролик був у трендах, прямо зараз вподобайте його, прокоментуйте, підпишіться, і тепер шансів у нас буде набагато більше. Заходжу в українські тренди і зараз впевнений, що в мене і в вас буде добряче горіти. Шукаємо росіян. Перше, що мені впадає в очі, канал «Пріоритетне кіно». Ну, насправді, я думаю, що українці можуть, на жаль, такі серіали дивитися. Напишіть вашу думку, чи ваша бабуся, мама досі дивиться ось таку діч, а може і ви. Ось, дуже цікаво, зверніть увагу, китайський канал, написано іерогліфами, 23 мільйони переглядів. Ви це шукали? Як китайський відос міг залетіти в українські тренди? Йдемо далі. Ще один відос росіян. Скажи Гордєєвій. Не знаю, що це таке, але зрозуміло, що це росіяни. Тім управляє нашою життю.
Росія. Канал на 500 000 підписників. І українці, особливо діти, таку фігню можуть дивитися. До речі, я вчора проводив опитування в своєму інстаграмі, і там були такі результати, що більшість українців вважає, що це на Ютуб щось вигадує, а ми досі реально дивимося російське. І одна з підписниць, я, може, закріплю ось такий коментар, написала, що навіть військовий, який повернувся з Бахмута, здивувався, що його дитина дивиться російський мультфільм. Ми порахували кількість російських відео в українських трендах. Всього 50 відео, зараз зробіть невеличку паузу, напишіть у коментарях, як ви думаєте, скільки там російських відео? А російських роликів там, на секундочку, 24. Народ, що ви дивитесь? Насправді тренди річ дуже умовна. Віталій Гордієнко із загону кіноманів робив окреме відео, можете його подивитися, там в принципі все доступно пояснив. Але я спілкувався ще із людьми, наближеними до Ютубу. Вони говорять, що тренди формує певний алгоритм, але по факту будь-яке відео при бажанні можна туди засунути у ручному режимі. Наприклад, якийсь російський відос, або ось навіть ось це китайське, що ми бачили, українці фізично не могли його шукати ніяк. Але якимось чином воно туди потрапило. А ще мені підказали цікавий приклад, коли наприкінці лютого 2022 року, уявіть собі, усі відео, усі новини були про повномасштабне вторгнення. У трендах якимось чином були два індійські відео, які зрозуміло, що українці теж навряд шукали, але якимось чином їх туди нам підсунули. Ти про тренди сказав, от ви потрапляєте в тренди, ми були в трендах, але мене бентежить те, що там багато росіян досі залишається. Наші люди дивляться їх? Чи тренди теж така, ну мені здається, ручна штука, що ти там можеш засунути когось? Ну можеш. Ну, це мені казали співробітники Ютуба, що можна як завгодно робити. Там така тема. Але мені здається, що і багато дивляться, якщо чесно. Багато. Знаєш, яка тема є? Чому я кажу, що не можна форсити російський контент навіть з позиції того, що ми його висміюємо? Бо от це з цим інтерв'ю Дудя було так, що всі його розфорсили, який дебіл цей Кучера. Да? Всі подивилися. І я це все подивився з тіктоків і з інстаграму. Я не дивився сам відос, я просто, блін, воно усюди було. Ти заходиш, і людина така, а що ж там таке? Зайду подивлюсь, зайду подивлюсь. І окей, вона не ніяк там може і не змінити її думку. Ну що, вона не знала, що там росіяни обмежені в більшості випадків, там, і що стосується політики. Але, ну, вже в тебе в трендах висить оце давліє, типу, контент Дудя, хтось там, типу, ввімкнув це інтерв'ю, відволікся, потім ввімкнулося якесь інше по рекомендації. До речі, ось про що хочу сказати. Мені в ручному режимі, і чого я кажу, що Варламова дивитись взагалі не можна. От Варлама, от ніколи не дивіться Варламова. Це, от, мені здається, такий один з прошарених пропагандистів. Якщо ви увімкнете відоси про тревелінг або про якісь там, ну от у вас йде, оце перемикається з відоса на відос. В мене якийсь час, я такий, а що відбувається? В мене кожен раз через 2-3 відоси якогось хрена виходило на відоси Варламова. Просто постійно я такий, ага, зайду подивлюсь, як у нього настроєні хештеги. Може він якось так робить, що в нього SEO-оптимізація чудова. Та ні, звичайно, SEO-оптимізація. Але його відоси, ну це ж YouTube сам тобі його рекомендує. Його відоси, я заблочив просто його, не рекомендувати його контент в ручному режимі. Але я такий просто, я ввімкнув телек, просто він там грає, YouTube-чик, знаєш, я там ввімкнув якийсь історичний контент або travel-контент якийсь там. І навіть з англомовного контента, я просто вмикаю англомовний контент, проходить година, і я такий щось заходжу, дивлюсь, якого хрена Варламов? Якого хрена Варламов? Як воно до цього дійшло? Дивись, ми постійно плюємося, що в наших трендах росіян досі лишається. Ти робив про це відео. Ти думаєш, що це якась така теорія змови? Та цілком, ну типу, не може такого бути. Ну просто і я той проаналізував на багатьох прикладах, чому це так працює, що, ну, по-перше, ну, YouTube-тренди — це дуже дивна штука, вони абсолютно не об'єктивні. Типу, мені Сергій Стерненко буквально після цього відео написав: «Привіт, в мене всі відео з зеленою монеткою, вони набирають мільйони за 2 дні, за день там мільйон можна набрати, і вони всі не в трендах, Сергія ніколи нема в трендах». Ну, тобто, ти сам розумієш, що, ну, як таке може бути? Тобто, їм вигідніше, от, я переділ автомобіль Лада в BMW, посмотрите, що це. Ну, тобто, це дуже вибірково, там вони коригуються людьми теж.
Як, ну, це вже факт. Люди можуть підкоригувати тренди. І все, що з жовтою монеткою, тобто це криве дзеркало. Тренди – це криве дзеркало, тому не раджу на них орієнтуватися, але, зрештою, приємно, коли ти туди залітаєш, це все одно якесь певне теж визнання, бо, ну, типу, блін. Це значить все одно популярно. Ну тобі але... тренди щось дають, в принципі, тому що ми потрапляємо, я не бачу ніякого там. Це нічого не дає. Це нічого не дає, окрім самого, типу, усвідомлення, от я в трендах. Ну, типу, для мене це особливо, бо я, ну, типу, мені там вже 24, це вже досить багато порівняно з тим, коли я починав YouTube канал. Але коли я починав свої 18, ну, типу, я такий, де тренди YouTube, де я, типу, чим я займаюся, де ті люди, які набирають мільйони. Тому для мене це особисто фантастика. Просто ну, зайти в тренди YouTube, коли мені всі казали, чувак. Так, типу, а, ти хочеш як будь-як бедкомедіан, типу, про кіно говорити. А? Ну, давай, покажи своє відео. О, фіня, чувак, на що ти цим займаєшся? Ну, і зараз, коли я потрапляю в тренд, для мене це якесь самоствердження, ну, особисто. Але я вже, мені здається, знаєш, я хочу добити, типу, перше місце, і для мене ця сторінка закінчиться. Тобто, коли я буду на першому місці в трендах, я такий, все, mission complete, знаєш. Ми теж чекаємо, ви ще другу поки не були. А, ну, друге, в мене було тільки третє. Теж нічого. А поки ми знімали це відео, нарешті ми потрапили на перше місце в українських трендах. Це був шорс про навіжену бабусю, яка була в Херсоні і чомусь не раділа, що туди повернулися Збройні Сили України. Якщо не бачили відео, зараз коротенько вам покажу. Що вас цікавить? Що мене цікавить? Що не так? А що ви в Западній війну таку не устроїли? А у нас? Хто? На юге України. Хто ви? Ви! Я Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Друзі, сподіваюся, що це відео вам теж сподобалося і воно теж буде в українських трендах. Не забудьте його вподобати, прокоментувати. А ще цікаво, напишіть вашу думку, чи знімати нам в майбутньому відео у подібному стилі.